Паперове перемир'я у дії на собі щодня відчувають наші оборонці, зокрема під Горлівкою. Ворог постійно провокує наших оборонців із стрілецької зброї і гранатометів, намагаючись зав'язати бій. І не завжди ці обстріли потрапляють у суху і офіційну статистику ООС. Дмитро Мороз, детальніше. Сергій перевіряє свій кулемет. Морпіх знає, цей убивчий механізм може знадобитися йому будь-якої меті, щоб вберегти життя своє і побратимів. Тут, поблизу Горлівки, попри всі домовленості про тишу, окупанти щодня провокують наших військових на вогонь у відповідь. У нас тут тихо ніколи особо не було. Тобто практично кожну ніч відбуваються обстріли, конкретно от цієї позиції із гранатомета, із пулеметів крупнокаліберних. Перший обстріл, це терористи тримались разом зі своїми російськими кураторами 12 годин і 10 хвилин. З теракона почали стріляти з автомата, з кулемета та кинули ВОГ-25. А ще армія кремлівських найманців цілком собі дозволяє те, що категорично заборонено українським армійцям. Воздушна розвідка проводиться постійно, тобто ми постійно фіксуємо їхні безпілотники. Поки українські кулемети мовчать, чужинці активно укріплюють свої позиції. Наші морпіхи теж не сидять без діла. Інженерні роботи, кажуть хлопці, не припиняли ні на день. Звичайно, вони укріплюються, ми укріплюємось. Тобто це нормальна абсолютно штука на війні. В інженерному сенсі 503-й батальйон пішов доволі далеко. І тут ми бачимо пряме підтвердження цієї тези, тому що бійцям між позиціями, коли вони пересуваються, доводиться доволі далеко ходити. Якщо раптом трапився якийсь такий обстріл, боєць просто стрибає в одну з цих ямок і таким чином виживає. Поновлення інтенсивних бойових дій їх не лякає, твердять морпіхи. Рівень підготовки підрозділ удосконалював весь час, поки стояв у пункті постійної дислокації. Кілька разів під час міжнародних навчань борсуки тренувалися пліч-опліч з іноземними «Командос». І навіть їм, що мають найсучасніше оснащення, українці, запевняє Кубік, нічим не поступались. Зробив висновок, що наш батальйон не поступають ні в чому тим самим американцям, грузинам і у підготовці бойовій фізичній. У миролюбні наміри окупантів морпіхи віри не ймуть. Упевнені, ворожі вогневі провокації рано чи пізно знову перейдуть у гарячу інтенсивну фазу. Перемир'я, яке закінчилось через 12 годин, і вони обратно почали стріляти, але це просто дитячий сад. Хлопці переконані, справжня тиша на Сході запанує лише, коли Кремль повністю забере з Донбасу свої російсько-окупаційні підрозділи. З Донеччини Дмитро Мороз, Даніель Косаковський, Спецкор 2+2.